Це подружжя Петру і Аліна Задорожні. Пара познайомилася на початку повномасштабної війни завдяки спільним друзям. Через неділю я вже запросив її, щоб вона за мною жила. Вона, не знаю, це була, напевно, любов з першого погляду. З першої зустрічі щось там промайнуло між нами. Він дуже сильний, гарний. Не знаю, в мене прям такі якісь, як, знаєте, як метелики були. Тоді Аліна тільки виїхала з окупації, а Петро повернувся за кордону боронити Україну. Подався у воєнкомат, мене там не взяли зразу ж. Я ще довго ходив туди, просив, щоб мене взяли, ну мене не брали. А потім з часом, там через місяць вже мене призвали на службу. Його друзі одразу сказали, що він військовослужбовець, тому, якби, знаєте, це було як попередження, що він не завжди буде вдома. Петро 27 років, родом чоловік із Вінницької області. У Запоріжжі закінчив медколедж, працював фельдшером на швидкій. Нині ж у складі евакуаційної групи Державної прикордонної служби. Я завжди хотів допомагати людям. Щось траплялося, там, знаєте, з нашими солдатами. Я в пориві, знаєте, такої адреналіну, знаєте, не відчував цього, що там може щось там трапитися. Ми завжди вривалися в такі гарячі точки і витягували пацанів з-під обстрілів. Що мені ж я зараз тільки сидю і вспоминаю, що могло трапитися. Життя побратимів важніше, ніж моє життя. От я готовий на всі 100 віддатися своїй роботі. Петро каже, намагається врятувати та вивезти всіх поранених побратимів. Досвід роботи на швидкій дуже допоміг. Згадує один із перших своїх виїздів. Попали артилерійським снарядом по двох БТРах. Водія БТРа зажало, затиснуло прямо в БТРі. І він, скажіть мені, майже був без свідомості, і мені прийшлося залізти в БТР туди і витаскувати. Просто витягувати його звідти. Прямо там всередині я надавав йому допомогу. Я пам'ятаю, що у нього була рвана рана, різана голови, була затиснута рука і нога в нього була. І там, скоріше всього, що був перелом шийного відділу. Він побачив мене, ще коли був притомний, що я нервуюся трішки. І він каже, та ти заспокойся, все добре, каже мені. Я кажу, я знаю, да, я стараюся, повір. І його слова, звичайно, до сих пір мені помниться, як він сказав. Петро каже, пережити всі емоції після повернення з бойових завдань допомагає йому Аліна. Війна – це щось жахливе. І вона була тим світлим, знаєте, промінчиком сонця, який осяяв мене, запалив з-поміж того всього, що відбувалося в нас. Вона мене підтримує кожну хвилинку, коли я там, знаєте, приїжджаю після передку, приїжджаю сюди, і тут, знаєте, різні емоції переживаю, і вона завжди мене підтримує. Я завжди на зв'язку, він намагався знайти зв'язок будь-де, навіть там, де його нема, і він хоч раз в день, він виходив на зв'язок і дзвонив, що все зі мною добре. Все добре, я цілий, здоровий, все добре. Подружжя згадує, з перших днів зрозуміло, що це серйозні стосунки, тож Петро планував освідчення. Здійснили це на Закарпатті під час відпустки військовослужбовця. Бували моменти, коли я там, да? Коли я була вже 100% впевнена, що ось це буде, але ні. Він трошки протягнув, він знав, коли треба, щоб я точно не очікувала. Я хотілося, знаєте, романтично якось зробити це не в тому місці, де ми знаходимося. В один із днів я підготовив каблучку, пішов купив. Мене справді зразу не вийшло, тому що там були проблеми зі світлом і банкомати не працювали. Я такий, так, що треба робити? Пішов там в таксісті, взяв трохи грошей, обміняв. Тобто пішов в магазині, там взяв, зібрав гроші, пішов швидко. Я вже знав, що я тут точно я зроблю. Ви знаєте. Я ціленаправлено, як і в роботі, я з впевненістю, я сказав, відповіді ні, я не приймаю, тільки да і все. Побралися Петро та Аліна цьогоріч 4 квітня. Зараз дівчина при надії. Одразу після весілля молодята вирішили повінчатися у церкві на Запорозькій Січі на Хортиці. Слава тобі, і що волі путями його. Вінчається раб Божий Петро з рабою Божою Зою, в ім Отця і Сина і Святого Духа. Я хочу вас привітати від всього колективу нашого прикордонного загону з цим славетним днем, який відбувся у вашому житті. І подарувати вам цей вишиваний рушник як символ українського народу, символ українського духу. Я щасливий, дуже сильно щасливий. Я хотів цього дуже сильно. І ми нарешті це разом зробили. Ура! Ініціатор завжди чоловік. Так, я зразу сказав, що обов'язково після свадьби ми повинні повінчатися. Закріпити наше, так сказати. Кохання. І ми довго не мали змоги, і тепер нарешті це зробили разом.
Я вважаю, що от вінчання – це одне із таких визначальних, дуже таких важливих в житті чоловіка моментів. Тому що не кожен може наважитись на це. Це в першу чергу дуже важливо і важливо для нашого первістка і подальших наших дітей. Одразу ж після вінчання подружжя влаштувала на Хортиці гендер-вечірку, аби дізнатися стать їхнього первістка. Вдома ми з жінкою сиділи, думали так, що як краще зробити, деякі ідеї взяти. Ми і днем готувалися, там, і вечором готувалися, з відключеннями світла, ми вже під фонариками. Там. Я відчуваю, що от я буду батьком, і якийсь внутрішній голос сказав мені, що буде точно син. Кого хочете? Хлопчика. Хлопчика? Звісно. А ім'я обрали вже? Так, Святослав. А якщо раптом дівчинка? Святослава. Раз, два, три! Ура! А я знав, я з самого початку говорив, що буде хлопчик. Так, да, серйозно? Да. Я ще зразу ім'я йому придумав, щоб дати Ярослав, і зразу сказав, що буде хлопчик. Як тільки ми дізналися, що вона беременна. Петро і Аліна кажуть, обидвоє мріяли про велику родину. Відтепер матимуть дві. Так як я віддаюся службі, так і служба для мене, скажіть мені, також участвує в моїй, там, знаєте, в моєму житті. Мені дуже приємно. Ми з ними і день, і ніч, коли я був на сутках, вони допомагали моїй жінці, а коли я вже приїхав, то ми вже всі разом, як дружня сім'я. Ми як одна дружня прикордонна сім'я готувалися. Це щось, як вам сказати, неймовірне і воно щось незбутнє. Багато хто відмовляється від цього, тому що війна. Але для нас це як промінчик сонця в нашому такому сірому житті.